Невдовзі Новий рік. Як і попередній. 2024 також доведеться зустрічати на бойових постах. В окопах, в траншеях, в бліндажах. Не втрачати пильність. Бути готовими, тримати удар і завдавати у відповідь. В цьому сенсі новорічна ніч нічим не відрізнятиметься від інших 676 ночей. Від початку повномасштабного вторгнення. І 8 років до того. Вдумайтесь у це число. Пригадайте, що ми прийшли і заплатили яку ціну. Ми не маємо піддаватись слабкості, відчаю і страху. На нас чекають наші люди. Наші домівки, наше море і наші гори. Попереду багато роботи. У нас різні завдання, але одна мета. Перемогти. Тут немає неважливих. Кожен з нас воїн. На спостережному пункті. В наряді на кухні чи на складі. Перед екранами на КСП. За пультом дрона. Споряджаючи гармати чи підвозячи пальне і провізію. За штурвалом винищувача. Чи патрульного катера. Кожен з нас – основа оборони і запорука перемоги. З новим 2024 роком. З роком, який точно зробить нас сильнішими і наблизить нашу перемогу. Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо, а й за кого і що. Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов. Саме вона є нашою суперсилою. З любов'ю до наших сімей. З любов'ю до нашої країни. 2024. Боротьба триває.